Вітаю! Я називаюся Соломія Лобода. Представник резиденції в Красногроді. Сама я з України. Народжена в місті Дніпро. Дніпро – велика Україна, степова Україна, як її називають, Південна Україна. Центр України. Але у 7 років, коли мені було 7 років, тобто це 7 років ще було за часів Совєтського Союзу в 81-му році, змушені були переїхати до Львова. Змушені, тому що мистецька спільнота у місті Дніпро в ті часи була дуже вже неможлива по відношенню до творчості, для праці митця, розуміючи в контексті того, що ти жив в Совєтському Союзі. Ну і був переїзд до Львова, до міста Львова. Ну, от сама я у Львові з 8 років вчилася в академії друкарства на графіці, книжковій графіці. Мала певну студію у мистецькій картині галереї, студію реставратора образів, ікон, різного живопису, скульптури. Була ілюстратором і є ілюстратором дитячих книжок, те, що мені дуже цікаво, ну і дорослих також. А на сьогоднішній день я досить активний художник олійного живопису. Тобто картини олійною фарбою і трохи є графіки, ліногравюри, графіки. Туш, олівець, акварель. Ось. Хочу трохи оповісти про свій контекст в родині, тому що я не можу бути сама по собі, тому що родина є моя родина Лободи. Чому контекст? Тому що я з покоління родини, котра є митці, і котра з покоління, як дід і прадід, були митцями. Почавши з Віктора Лободи, Віктора Миколайовича, тому що я особисто його пам'ятаю, це людина минулого століття, дуже особлива людина, тому що це людина-енциклопедія. Людина, котра дуже глибоко розуміла свою ціль. Хто я такий, що я українець, пам'ятаючи свою історію, рід свій. Він, чому енциклопедія? Тому що він писав неймовірні спогади, які є зараз видані біографію. Він писав дуже багато різними мовами, тому що він знав і ідиш, українсько-російська, зрозуміло, і частково польську знав. І це його, це таке його було життєве кредо бути завжди в контексті своєї нації. В ті часи неймовірних різних репресій, неймовірних різних ситуацій
в Радянському Союзі це було неймовірно тяжко, але він зміг пронести оцю особливість «я», «хто я є», «з якого я роду», «з якого я коріння». І це було прописано в його щоденниках. Коли він вже був в старшому віці, тобто в пенсійному віці, він розпочав свій шлях як живописного маляра. Він писав ідеальну Україну. А ця ідеальна Україна йому закарбувалася з дитинства, від діда, баби, від його мандрівок. Але чому ідеальна Україна? Тому що він формував на своїх живописних полотрах справді ідеал. Ту чистоту, цю красу, ту рівнину, ту чудову затишне подвір'я, затишне життя. І одного разу, коли до нього прийшли поціновувачі, вони запиталися: «Віктор Миколайович, чому ви малюєте такий ідеал, але не малюєте от теперішній час?» А він підвів їх до вікна, відчинив фіранку і сказав, що подивіться, як можна це малювати. За фіранкою, тобто за вікном, було індустріальне місто, димарі, дим, метушня. От тому він був такий сконцентрований і цільний. І свій ідеал ідеальної країни він продовжив на своїх полотнах. Мій батько Володимир Лобода, його син Віктора Миколайовича, він не був продовжувачем, він був таким особливим діалогом для свого батька. Володимир Лобода – це є інший протилежний бік свого батька, але сучасник, тому що він йшов в контексті того часу, але був сучасником. Він був андеграундним митцем того часу, того міста Дніпро. Тобто це все треба завжди розуміти, контекст часу і контекст того місця, в якому народжений цей митець. Митець, як Володимир Лобода. Місто, яке є шалено індустріальне, некультурне і працювало на знищення власної культури за той совєтський час. І батько, початку 60-х, кінця 90-х років працював над своїм цим доробком. Батько був і є. Тобто я чому говорю «був», тому що він активно свою діяльність творив в ті часи, ну, котрі мене ще не було, але в ті часи, котрі 70-х, 80-х років, котрих для мене були свідомі, тобто я зараз би трохи говорила про те, коли я була в діалозі з батьком, тому що він, можна так сказати, був мій перший вчитель, він дав мені ту науку, яка є незамінна зараз для теперішнього часу. Це особливий мій вчитель, позаймуючи, що він є мій батько, але зараз я би хотіла говорити про вчителя, про друга. Вчитель був особливий чим? Тому що він давав життєво необхідні ситуації як митець. І як вчитель, котрий є в цьому матеріалі кожноденної праці. Це дуже важливо як для мене, як для митця,
Я, звичайно, всі ці речі до сьогоднішнього дня постійно використовую в своєму життєвому шляху.